Більш ніж 1000 людей могли стати жертвами тропічного циклону Ідай у Мозамбіку. Про це повідомив президент країни. Швидкість вітру перевищувала 200 км на годину. Циклон вдарив по портовому місту Бейра ще 14 березня. Однак через погану комунікацію масштаби наслідків проявляються лише тепер. Пізніше зливи рушили вглиб континенту на Зімбабве і Малаві. Для Мозамбіку, бідної східноафриканської країни з 30-мільйонним населенням, Ідай, схоже, став найбільш смертоносним штормом за кілька поколінь. За масштабами руйнувань він перевершив навіть циклон Елін, на рахунку якого у 2000 році було 350 загиблих у Бейрі. Затопило цілі села, у воді плавають трупи. За даними Червоного Хреста, у Бейрі пошкоджено або зруйновано близько 90% міської інфраструктури. Немає світла, закритий аеропорт. Дорогами, що ведуть в інші регіони країни, не проїхати. Я спала и проснулась от того, что меня как будто укачивает. Моя нога была в воде. Я разбудила маму, мы взяли продукты и стали искать безопасное место. Мы смогли спасти немного еды, но я потеряла свои школьные учебники и одежду, потому что все это было в воде. У селі неподалік від Бейри будівлю місцевої школи використовують як тимчасовий притулок. Тут зібралося приблизно 300 осіб. Здесь у нас нет еды, это проблема, ничего нет. Вчера вечером мы ничего не ели. В прошлые года тоже были штормы, но не такие, как в этом. Этот был самым плохим. Смыл дома, одежду, вымочил все продовольствие и оставил нас ни с чем. Я в жизни не видела такого шторма, как этот. У рятувальних операціях беруть участь ООН і Червоний Хрест. Залучені вертольоти. Постраждалим доставляють харчові продукти і медикаменти. За добу жоден український військовий не постраждав. У штабі сповістили, що кількість обстрілів противником наших оборонних позицій на лінії зіткнення за добу зменшилася до 3. Усі вони відбулися на луганській ділянці лінії розмежування. Двічі було використано заборонене озброєння. Від початку сьогоднішньої доби станом на 12-ту годину зафіксовано 2 обстріли позицій наших військ і знову на луганському напрямку. В районі населеного пункту Новолуганське з 7.40 до 8.10 окупанти випустили 5 мін 82-го калібру та застосували ручний протитанковий гранатомет. Одразу після цього розпочався обстріл на ділянці фронту неподалік Новоолександрівки. Тут противник упродовж години вів вогонь зі станкових, протитанкових і автоматичних гранатометів, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Крім того, військовослужбовці Збройних сил України нарахували на своїх позиціях 14 розривів мін калібру 120 мм. Втрат серед особового складу об'єднаних сил від сьогоднішньої доби немає. Ситуація на лінії зіткнення повністю контрольована українськими військовими. Президент Казахстана Нурсултан Назарбаєв оголосив, що покидає свою посаду. Про це він заявив під час звернення до нації. Він додав, що обов'язки президента до виборів глави держави виконуватиме спікер Сенату парламенту Казахстану Касім Жомарт Такаєв. Назарбаєв зауважив, що цього року виповнюється 30 років відтоді, як він очолив республіку. Нурсултан Назарбаєв був президентом Казахстану з квітня 1990 року. На перших всенародних виборах в Україні в грудні 1991 року, які проводилися на безальтернативній основі, він набрав майже 99% голосів. Відключення електроенергії в Південно-Африканській республіці вже завдало великої шкоди місцевим підприємствам і торговельним компаніям. Проте в національному операторі енергомереж ЕСКОМ кажуть, що перебої з подачею електрики продовжаться. Ця автозаправна станція поки працює завдяки автономному електрогенератору. Если так будет продолжаться, мы сильно пострадаем. Хорошо, что у нас есть генератор, и мы можем работать во время отключения электричества. Но эти расходы не заложены в бюджет. У ресторані становище гірше. Напої не охолоджуються, продукти псуються. М'ясо викидають десятками кілограмів. Ми купили генератор, но он мало помогає. Вот этот товар ми должны использовать. Неизвестно, когда этот беспорядок закончится. Из-за проблем с электричеством я теряю много денег и много клиентов. Багато дрібних і середніх бізнесменів були змушені закрити магазини і інші підприємства. Ця ремонтна майстерня тримається з останніх сил. Мы закроемся, если не будет электричества. Нам придется закрыться. Если мы ничего не зарабатываем, как мы сможем остаться? Закроемся навсегда и все.
ЕСКОМ – головний постачальник електроенергії в ПАР. Компанія перебуває на межі краху. Її борг перевищує 30 мільярдів доларів США. Оператору нема за що закупити нове обладнання, щоб замінити старе. Щоразу, коли необхідний ремонт, компанія проводить віялові відключення електрики. Це дозволяє не перевантажувати мережу, щоб вона повністю не вийшла з ладу. Президент ПАР пообіцяв протягом 3 років виділити ЕСКОМ 5 мільярдів доларів. Він також має намір роздрібнити компанію на 3 підрозділи. Однак експерти кажуть, що це не вирішить серйозних проблем оператора енергомереж. Цю ферму з вирощування спаржі ще в 1925 році заснував прадід нинішнього власника Кріса Чіна. Однак через майже 100 років підприємство опинилося під загрозою розорення. Тут не вистачає сезонних робітників. Сезонный труд критически важен, переоценить его просто невозможно. Можно видеть, что здесь на грядках все собирают вручную, а потом сортируют и упаковывают. Британську спаржу шеф-кухарі називають однією з найкращих у світі. Але її нікому збирати, оскільки через Брексіт сезонні робітники не поспішають на Туманний Альбіон. Замість цього їдуть в Німеччину та Нідерланди. Из-за Брексита многие рабочие не уверены, стоит ли им приезжать на работу в Великобританию. Они не знают, будут ли им здесь рады, как долго они смогут оставаться, как они смогут путешествовать и какое будущее их здесь ожидает. Власник ферми каже, що в січні він подав заявку на приймання робітників для висадження спаржі. Однак п'ята частина з них не приїхала. Около 20% работников, которые приняли заявки, не приехали. Это много. Если так будет продолжаться весь сезон, то у нас начнутся проблемы. Кріс закликає уряд розробити спрощену візову схему. Если говорить о выращивании спаржи, мы находимся в такой ситуации, когда нужно либо импортировать работников, либо импортировать спаржу. Брак сезонних робітників відчувають не тільки фермери, які вирощують спаржу, а й вся сільськогосподарська галузь. Щороку їй необхідна допомога – близько 80 тисяч працівників із ЄС. Останні 2 сезони у Великобританії не вистачало близько 10 тисяч робітників. Через це ферми були змушені підняти зарплати й бонуси. Вони також пропонують безкоштовне проживання та навіть обіцяють покрити вартість авіаперельоту. Уряд вже почав пілотну програму, згідно з якою Великобританія прийме 2,5 тисячі робітників із низки країн, зокрема України та Молдови. Фахівці наукової місії «Нектон» завершили перший етап масштабного дослідження Індійського океану. Наразі вони систематизують зібрані відеоматеріали та зразки. Перший етап проходив поруч із далеким від цивілізації атолом Альфонс, який входить до складу Сейшельських островів. Здесь у нас образцы, которые подводные лодки собрали на глубине 60-100 метров. Дослідники невеликою сіткою зібрали водорості та дрібних безхребетних, які живуть на поверхні води. Глибоководні зразки діставали за допомогою керованих апаратів. Також вчені досліджували морські глибини, занурюючись у невеликих пілотованих підводних човнах. Одного разу їм вдалося побачити рідкісну пелагічну лисячу акулу. Она просто случайно проплывала мимо. Я была очень взволнована, потому что пелагические лисьи акулы – необычное зрелище. Они очень осторожные и пугливые. Вчені також зустріли акул-молотів та інших мешканців морських глибин. Іноді заважали несправності обладнання. Ось цей керований підводний апарат загубився через обрив кабелю. Знайшли його тільки після 3-го занурення. Одна из самых больших проблем в том, что много оборудования находится в воде. От поверхности к беспилотному аппарату идет кабель, и надо следить, чтобы он не запутался. Это очень трудно, когда встречается сильное течение. В прошлый раз оно нам помешало. Загалом учасники місії задоволені результатом роботи. Мы не знали, чего ожидать, потому что Индийский океан недостаточно изучен. Самым необычным для меня стало то, что на глубине 250 метров мы нашли большие черные кораллы. Это очень чувствительные организмы. Полипы не могут втягивать щупальца и защищаться, поэтому живут только в чистой воде. Незабаром вчені попрямують до атола Альдабре, який внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО як унікальний пам'ятник природи. Місія «Нектон» загалом триватиме 7 тижнів. Ласкаво просимо на ринг. У нідерландському місті Катвейк провели чемпіонат, де один проти одного виступили дрони.
9 команд боролися за головний приз, який становив 30 тисяч євро. Одноденний захід пройшов у старому авіаційному ангарі. Кожна команда могла б виводити на поле бою будь-яку кількість дронів, однак їх повинно було бути не менше, ніж два. Один боєць і одна королева. Мета проста – збити королеву будь-яким доступними способами. Як і в боксі, переможеною команда визнається, якщо її головний дрон пробув на підлозі більше, ніж 10 секунд. Обмеження теж є. Не можна перемикатися на іншу хвилю і захоплювати управління ворожим дроном. У фінальному бою між бельгійською і німецькою командами вирішальною стала тривалість роботи батарей. У підсумку бельгійські летючі кулі перемогли. Я в восторге и не могу в это поверить. Изначально мы не попадали в финал, но в итоге там оказались и нам удалось победить. Последней была битва на выносливость. Нам повезло, но я не могу в это поверить. Я счастлив. Спонсор заходу – Міністерство оборони Нідерландів. Воно поставило собі за мету удосконалити свої літальні апарати, аби краще захищатися від дронів, злочинних угруповань і шпигунів. Во время контроперации мы используем сети, например, стреляем чем-то в пропеллеры, но эти роботы защищены шаром. То есть мы задумались, как противостоять подобным дронам. Захід відвідало близько 500 людей. Залу Львівського театру прикрашають величезними листами паперу з візерунками. Такі створює художниця Дарина Альошкіна. За освітою вона скульптор, але вже 10 років працює з папером, перетворюючи його у вишукане мереживо. Я працюю за традиційною технікою витинання. Я складаю папір вдвоє. Тобто ми бачимо тут цей згин. Ось бачите. Тобто кожна робота складалась, потім наноситься на половинку зображення олівчиком малюнок. Я малюнок не стираю, це як такий знак якості, що це роблено руками, і це кожна лінія є намальована, тобто це не є якась така механічне втручання. Цього разу її роботи прикрасили приміщення, де проходить міжнародний фестиваль народної музики. Візерунки гармонійно доповнять атмосферу концерту. Художниця каже, що у своїх витинанках використовує традиційні символи, але також додає й сучасні елементи. Зустрічаються на писанках, в килимарстві, у вишивках. Тобто я оце, в мене традиційні ці символи, це як моє таке підґрунтя, можна сказати. В Україні мистецтво витинанки популярне з 19 століття. Ним захоплюються також у Білорусі і Польщі. Спочатку це був простий і дешевий спосіб прикрасити свою оселю. Ще й зараз у Львові можна побачити безліч будинків з витинанками. А в місцевій бібліотеці вони виставлені у постійній експозиції. Це є така прикраса, яка прикрашає нашу бібліотеку і може прикрашати будь-який будинок, будь-яку виставку і презентувати будь-яку тему. Тим часом Дарина розпочинає роботу над новими витворами. Тут такі своєрідні декорації до якогось свята, наприклад, Великодень, Різдво, на Різдво, наприклад, ангеликів. Там вирізали 10 штук, повішали, і вже така атмосфера свята створювалася. Найбільша витинанка Дарини була 2 на 4 метри. Майстриня працювала над нею приблизно 5 днів. Дарина продає свої роботи онлайн і через соціальні мережі. Вона сподівається, що завдяки своєму захопленню зможе відродити це колись популярне мистецтво.